У Хусті презентували колекцію ікон, написаних відомим митцем Ласло Гайду та його учнями. Твори сакрального живопису прикрасили стіни міської картинної галереї. Виставку приурочили 20-річчю дитячої художньої школи. Школи такого напрямку, я би сказав, сакрального, практично, я не знаю, чи є в Україні, тому що не кожен дорослий професійний художник візьметься за таку стилістику, за таку тему. Мусить бути якась певна аура, бо творити ікони, малювати – це інша специфіка. Хоча художників є багато і всі працюють, але для такої теми – то зовсім по-іншому. Я хочу висловити подяку організатору і автору цієї школи. Слава Богу, вона відбулася вже протягом 20 років і хочу побажати і надалі, щоб ця школа процвітала. Ласло Гайду відкрив дитячу майстерню 20 років тому. Учні виявилися здібними і мають чимало власних здобутків. Я радий за те, що в мене стільки талановитих дітей. Скільки закінчило мою школу, я, знаєте, не порахував, бо не можу порахувати. Але в мене то все є записано. Але більше як 100 дітей, більше як 100, мають вищу художню освіту. На відкритті виставки гості вітали вихованців художньої школи. Я хотів би висловити слова щирої вдячності батьку, тому що він справді є батько. Він створив таку майстерню, в яку я колись попав і полинув в іншу атмосферу, в якій вже учень не може ні шуміти, ні крутитися, ні вертітися. Його просто туди тягне. Це тягне його туди не просто малювати, щось творити. Він поринає у світ таємного, у світ мистецтва, у світ арту. Школа своєрідна, то видно по виставці. Тут виставці поєднано, знаєте, епоха відродження, італійського відродження. А ми живемо теж в епоху відродження. Духовного відродження української культури, української ікони. У нас будують зараз храми в місті. Треба ікони, треба іконостаси. Треба інтер'єр церковний. І це дуже добре, що є така школа, що є такі діти, що вони вже вміють це робити. Наразі у школі Ласло Гайду навчається більше півсотні учнів. То ті іконки, що тут ви бачите на склі, то майже всі зроблені цього року дітьми. От ті маленькі діточки, що кругом вас, а то вони зробили ті ікони на склі. Тут є ікони європейські, епохи відродження є. Боттичеллі, ікони Мікеланджело, Рафаеля, і є із нашої Софії Київської мозаїка. Я їх трохи приукрасив своїми роботами, пейзажами дерев'яних церквей. У галереї присутній і дух Різдва, і піднесений настрій, і нестримне бажання творити. Насправді дуже гарна школа, і я навіть її пройшов би дотепер ці плоди, які отримав під час навчання. От, дійсно, це, можна сказати, одна із гордостей нашого міста, насправді, тому що виховується нове покоління художників, нове покоління творчих людей. От, і це розвиток нашого міста, розвиток культури в нашому місті і в нашій країні. Без подарунків також цього дня не обійшлося. Були подяки, грамоти та квіти і музика. Триватиме виставка сакрального живопису аж до 20 січня.